Ребят, пожалуйста, оклини, чтоб сразу. Братарь, готов? Братарь, готов? Друзі, всім привіт! Важливий матч між Буревієм та Торнадо. Дві команди нарешті всі в формі. Буревій зовсім мав нову форму. Навіть, знаєте, картинка змінилася. Виглядає це приємно, красиво. Хлопці, вару зараз немає. Вара зараз немає. Ні, там даже не штрафної було, все. Зараз поставлю. Що, блядь? Сашка, внимательно. Хорошо! Ой, сидіть! Пацани, забуга, забуга, давай. Ось такий перший забитий м'яч. Лашин Дмитро реалізовує. Забуга, ребят, забуга, да. Давай, грай, просто грай. Вот и раз, мы и сюда будем. Зараз перейдемо до складів команд. Вибачте, друзі, зривається трансляція, вистачає на один матч, потім треба знову перезавантаження робити. Хороші. Все, там, там, все. Сидіть мені. Ніжі. Надходь, блядь, давай, на. Звізди стоїш. Опа, запор, е! Опа, запор! Славик, я тебя удерн. Сань, стим, Сань, фото, стим. Сзади, Лёва, Смена, давай. Время, святаешь, не, блядь? Давай, Сань. Один. Вперед, вперед. Паш, последний, Паш. Не, ну. Последний, Паш. Братаненко, да? У нас жовто. Сань, ударь ти, Сань! Тоді. Сань, ударь! Сань, ударь ти! Плотніше, скажи, що більше не приїжджав. Це перший фол, правда? Лева там у ній, да? Цей, просто попадемо! Я більше не чекаю. Блядь, позади, сука, дивись, що це за стенка, ёбаный в рот.
Але ця стінка спрацювала, Лаша навіть здивований. Думає, оце казино сьогодні. Від першої гри. Але Торнадо зіграли вже другу, вірніше першу. Це друга гра для хлопців. Майже в такому самому складі. Давайте перейдемо до гравців, хто зібрався сьогодні. За колектив Торнадо сьогодні зіграють Іваненко Назар, голкіпер колективу. Далі Діденко Микола, 27 номер. 7 номер Васильєв Віталій, 6 номер Зубаренко Герман, Гелевера Олександр. Під 23-м номером, 20-й номер Федірець Сергій, Штакал Віталій, 9-й номер, 17-й номер Приймаченко Владислав та 12-й номер Приймаченко Владислав теж. Два гравці з однаковим прізвищем і ім'ям, але я просто їх відрізняю по статурі. Ніже, чуть ніже. Ну давай. Льовчик, давай. Здорово, пацани. Здорово, парні, ніже чуть. Вимушена пауза, друзі. За колектив Буревій сьогодні зіграють. Олексій, раз подяг, голкіпер стоїш, второй раз подяг. Зараз буде бій. Я починаю голову опускати і віжу, ти починаєш вибігати. Далі Федій Павло, 18 номер, вже отримав жовту і пошкодження невеличке. Микітюк Олександр, 14 номер, Парамонов Костянтин, 8 номер, 7 номер, Коваленко Олександр, 13 номер, Братаненко Владислав. Приїхав на гру, 20-й номер Дух Максим, 10-й номер Лашин Дмитро, 4-й номер Льова Агаджанян, Сліпушкін Ігор, 5-й номер та Сосненко В'ячеслав, 9-й номер. А можна мінятися? Ударом! Іваненко! Сін, ти біжи вже! Давай, встрічай! Чекай, Рем! Вони вчитаються, ні? Ну, ти біжи далі, чим біжи? Я ж тут рядом. Ніже, чуть-чуть ніже. Чуть-чуть ніже. Приймаченко. Переводить на Іваненко, Назар. Хорош, Димончик, здорово. Подалі буває Лашин. Ні, сильніше не треба. Хлопці, по можливості, хтось за м'ячем з Буревія. Пошли. Дякую. Влад, на своє. Пойте, ми приїдемо. Ось тут речі. Спокійні речі. Сосненко грає на Олексія. Жир. Навісна передача. Лашин. Сосненко підключається до атаки. Прострілював. Федірець. Пробиває ідеально, Федірець Сергій точно в кут, бачимо без шансів для Олексія Жира. 1-1 зрівнює рахунок таким чином. Іваненко. Готовий. Гелевера. Приймаченко. Стой. Сліпушкін. Гелевера повернув, але ж знову втратив Олександр м'яч. Стрій, Саша, Такар, Гелевера. Приймаченко. Навісна на Діденко, але не точно. Лашин. На нашим смена.
Чередом можешь идти. Давай мяч сменим, блядь. Давай так само выйдем. Играй. Так само выйдем. Ще, Бабу, ще. Примаченко проводить на Галеверо. Що, я нарушаю? Тільки сьогодні спорить. Буревій, три фоли. Оборонця не... П'ять заміна. Там відложені були двічі фоли. Ну, три фоли. Буревій, три фоли. Сюди. Дима! Смена! Лицом! Два! Жир! Гена Сосненко! Братаненко! Агажанян! Льова, ризикуючи! Лёва, не бойся, Лёвчик, иди один в один, блядь. Пожёстче, парни, легальная игра! Пошли! Такая дискотека была, только что, с рухів. Але вийшли переможцями. Буревій. Правда, і завершення ми не побачили якісного підудар якийсь. Слава, ти, Слава, два! Хорош, Славочка, ну! І ось таке є завершення. Сосновка віддає гольову передачу, а Братаненко якраз таки на завершенні, на дальній стійці. Виводить колектив Буревій знову вперед. Уже центр, ребят! Хорош, Лёва лучший! Ножку жестче, здорово! До конца, Коля, до конца давай! Парни, поймите одно, с нами надо как бестолковую борьбу, бесполезную. Здорово! Лёва сам! Стеночки! Давай, не я! Как они вжимаются, надо бить, не надо! Хорош, Саня! Спасибо! Блин, у нас вообще не держится мяч. Отдаем, они очень много Давайте подержим мяч. Поди. Побиває Федірець, але не забуває. Зараз Рябов повертається на поле. Без настрою, тому що не грає. Лево! Буває у мене! Поди. Федірець! Буває, Сергій рятує зараз ворота, Олексій Жир. Олечка, дальня! Пасики, внимательні! Наш! Нічого, нормально. Кто-то один, пацаны, высовывайте. Лёв, да, Лёв с ним, да, право. Субаренко. Хорошо, Лёва, лезь. Пошёл, Лёва, даём! Сходи. Даём! Скажи пас, ёбаный. Парень, не можешь, я! Ушёл, блядь. Лёв, хорош, здорово. Лёва! Там! Кусай сразу! На, сядь! Центр! Где центр? Алло! Уже середину! Лавера, я кидал! Лучший!
И снова на воду мап вытирает. Вина, парни, внимательнее. Я скажу, когда. Стой, сиди. Ты, Лёва, ты. Лёвчик, ты. Не давать бить. Назар, возвращаем. Хорошо. Да. Надо доигрывать внимательно, своя успена будет. Давайте, 30 секунд, порыгайте. Вот. Лёва, ты. Ниже, Лёва, ты. Ниже, ниже, Лёв. Сань, страфуй, ниже. Ворота! Сзади. Хорошо. Все, не спеши, не катаю, дави. Хорошо, здорово. Здорово, Лёва. Пробей. Я уже так удал, я же... Брутаненко. Последний! Последний! Медведь! Чего? Лево, лево! Хорошо. Встречай! Лево! Ближе, Сеня! Хорошо! Сеня, играй! Первый! Ну, блядь! Давай, давай, давай! Давай, давай, давай! Давай, давай! Лево, лево, Сеня! Не спеши, не спеши! Сам, Паш! Ходи! Сам Буда! Паша! Сам Буда! Ниже, ниже сразу, Сань, ниже, пожалуйста. Хотя бей, тогда если уходить на мину. Давай, Сань, быстрее. Ниже, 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 ходить, ниже. Спеши. Даня, Дима, Даня. Чуть ниже, Сань. Саня, виходь. Іваненко! Є зовсім не туди. Лів аут, фактично. Але там були партнери, вони спинили це все. Я два рази дернувся. Братаненко! Не точно м'є Сосненко. Не наказувати їх нахуй. Ладно, своє. Чого я в защиті, парень? Штакал! Ваня! Сзади! Спокойно! Лашин! Ідеально котить для Бартаненко! Сзади, сзади! Ну, Лашин! Сосненко! Дмитро Лашин! Хорош, блядь. Хорош, блядь. Левера. Ваня! Пробуває Олександр на виконання, м'яч вилітає за межі поля. Тайм-аут! Дякую, Володь, дякую. Гарного дня. То нормальний м'яч? Ваш? То наш, то не нормальний м'яч. Та ні, чого ти, нормальний? А де наш білий? Вот он, вот он, вот он у мене. Дають, дають м'яч. Сосненко, Степушкін, Васильєв перший на правильній позиції, на комфортній позиції, щоб спиняти цей
наступ, атаку цю. Сосненко. Під ліву, це прочитав Примаченко, але зублюючий удар вже був небезпечний. Насправді, просто він не вийшов. 2.20. Кутовий. Помогай, помогай їм! Іваненко, спринт від голкіпера. Назар віддає цю передачу. Міна! Сорі, я вийшов. Пацани, є. Є, є, ще один. Я! Іваненко. Нічого, нічого, ігрочок, нормально. Здорово, Славочка, здорово! Уже сердинку! Уже! Кто сзади? Сзади кто? Хороший, рай! Лезь сам! Василий! Аккуратно! Алло! Алло! Они прям очень плотно не имеют. Я могу давать минуту. Просто быштрики. Не чувак. Братаненко, підій, трошки фрістайлом. Здорово, брат, здорово, дай! І є сейф Назара, від Назара. Здорово, Льов. Бджанян пробував, звалився м'яч трошки з ноги. Васильєв. Спина. Хорош, хорош. Зараз прибирай! Парні назад, ніже, ніже, парні, допомагаємо. Ножку, Льовку, ножку. Время! Хорош! Хорош, грай! Здорово, здорово! Солдат! Дай сюди! Нагружайте, пацани! Вас сюди! На їхні ворота, 5 секунд! Здорово! Все, друзі, перерва, перший там закінчено. Там у нас жовтий м'яч ще є, яким розігрівалося. Можеш забрати, хлопче? Торнадо, жовтий м'ячик подайте, будь ласка, ще сюди. Ребят, дайте один жовтий м'яч. Паш, накрутись. Дякую. Уже просто розсадки, як-небудь пахну його вже. Да, вот вона перед вами. Да, беріть, да. Подивіться на сайті тільки, щоб все чітко було. Сейчас вот так полетит.
Так, зразу по ранцю. Не обробив цей м'яч Огажанян. Лера. Є, спокійно, Саня. Є, спокійно. Примаченко. Федірець. Лашин! Мешай! Домой! Домой! Знову обірвалося. Тайм була трансляція і знову обірвалася. Мені там золото дали, блядь, по прозвищу. Пацани, два галати не мог. Ми не поставили. Правий, правий! Я вже шоу вже, блядь. Руку вже в кармані дали. Давай, сіли! Боєм, все! Жир, кидає на Огажаняна. Огажанян переводить на Сліпушкіна. Хорошо. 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 Васильев. Что мы ведем рубим? Хорош, Лев. Красав. Мы тут улицы все рубим. Спокойно. Один, два, Сосненко. Іваненко. Олевера. Немає, кому? Обріжся ще раз. Іваненко грає на Галеверу, Олександр. Знову переводить на Іваненко, Назар. Братаненко перевів на Федія, Федій на Парамонова, Костя. Але Федірець як якісно от, зламав трохи будування цього моменту. І є забитий м'яч. Братаненко зараз реалізовує. Зараз вже є вар. Саша, зараз вже є вар, якщо що. Так,
Тихо, что блядь, с вами вернуться. Все, нахуй, вы там будете. Выход, ребята. Все, друзі, час пішов, продовжуємо далі. Левера, грай на Васильєва. Олександр, як зачепився? Левера! Але навіщо пішов обіраш? Ниже, парни, ниже, чуть-чуть, на свою. Да. Амро, лучше. Парамонов. Костя, не спеши, парни. Федерець. Міг забувати зараз, Сергій Федерець. На нього зараз дуже багато покладається. Нормально, нормально. Лучше, Кость, лучше. Подсказуй. Левее. Хорош. Смотри, кто вперед! Спокойно. Ищи вперед! Они тут все стоят. Ниже еще один! Вперед, там один в один. Хваленко. На своем, парни. Іваненко Назар грає с прихована передача. Мера! Пусти сюда, перекрывай. Костик, ну быстрее, ну пожалуйста, ты просто два раза покатайся здесь. Дай Наталья, нахуй ты быстрее еще иди уже. Ну, можете прибавить. Втакал якісно у відборі зараз. Спиняє. Де я розвернувся? Сліпушкіну, Агаджанян. Дякую. Ну, все завалив. А чого не повірив? Іваненко. Хорош. Не туди передачу віддає Назар. Дуже багато ось емоцій не дозволяє, знаєте, холодною головою приймати рішення. Назар весь вже в рахунку, який давить на нього. Мені так здається. Федерець. Як забиває Сергій, навіть незважаючи на те, що є трошечки зайвої ваги. Якісно, один в один робить результат. Давай, Бездує 5 минут, нахуй, дивитесь. Сосненко переводить. Сліпушки на Сосненко. Пробиває В'ячеслав, не точно. Ніже, пацик, ніж. Льов, з тим, да, Льов. Рішай. Стакал в один дотик. Красиво, красиво. Елевера. Та ну, куди ти твориш? Що ти твориш?
Назад идем. Ебануться. Давай там, блядь, по 100 гривен, как привезли нормальных судей. Я буду попить тебе. Это, блядь, травма. Стравят жестко. Так это я ебануться, нахуй. Тихо. Если поиграть в футбол, на то не полный дивиться. Сосненко. Играй, Дима! Він не почув, значить, хлопці. Ну, треба попросити реально. Пауза по часу, друзі, можливо, до забиття заморозка. Нормально, тому що времени грати можна, ще можна. Льоха, став двоїх стенку, нормально. Там пенальтик, Льоха. Там пенальтик. Лів, що, блядь, штрафнуй. Штрафнуй, Савич? Штукай, там пенальтик, ні? Штрафнуй. Так подивіться, ви можете попросити. Назар, є, вже є. О, давай товарна. Саш, є можливість подивитися, вони просять. Ви мені зусай для затички, вар просить. Сі, зараз получиш красно. Так ми знаємо, що вар є, тебе немає. Можна, конечно. Ну все, поглянь, вар повирішив. Включилася трансляція, вже можна дивитися вар, підходьте. Це їх право, хлопці. Що вони хочуть? На предмет, чи пенальті, чи штрафний. Дайте мені мобільний. Дай нова ссылка. Я ж не перебіг. Там ззаді по ногах, спеціально. Не треба давити цю штуку. Ну вона падає. Зараз трансляція знову злетить. Ну, брат, ну ти сам набрав туди. Я не хотів. Блядь, на рівному місці, блядь. Рожа, зараз. Я вже понял. Все, я вообще не так, все, зависла трансляція. Тобто кожен раз, коли... А що робити? Вара не буде? Ні, у них буде, а новий вже не буде. Бо... Знову, блядь, горизонталі. Та по барабану часто, блядь. Просто хоч вібрація, типа на комп'ютері він типа вимикається. Провод. А постав скорість. Я сука. Зараз перейти. Я без краху, без краху не біжу. Там це треба. Я думав, я на роботі маю довбойоби я нахуй. Ну кажу, блядь, це хуже. На найомника я то, блядь, буду ніжні. І то, щоб не свиснув би, просто якби вони вже не кричали, так що крикнув і розсвиснув. Ні, так що він вривався? Куди він вривався? Що вривався? Не рухай ногою. Все, не лізь, хай розбирається. Та вони б нічого не поставили. Запихуй. Я ще просто карту так само зроблю і віддаю черну. Там турніри йду я, правда. Не трогай, бо зараз не баню тусати. Ні, ну що там, там можна я кладу. Тоже, блін, впираюся. Давайте вже це. Емоції в руку аж на практиці. О, підожди. Бігайте туди. Бігай, Боба. Фолу немає, штрафний друзі. Дякую. Я думаю, штрафний. Ні, то подивіться, що він дав жовту червону скоро. Двойне наказання не дається за факт. Так? Так, тут далі не можна насправді. Це він не грав. Перша шибка ні. Ніби так. Хороший, хороший гол. А хто забив, хлопці? Алівера Олександр реалізовує, друзі.
Исправно. Вот трансляция зависит, что ты комментируешь. Артур, трансляция зависит, что ты комментируешь. Ні, відео буде все одно. Типа, ти ж потім відео можеш подивитися. Трансляція до трансляції. Лево, лево хтось. А ти ще ще давай. Дай мені не спускай. Друзі, рахунок 3-4. І ще часу достатньо. У нас 9 хвилин зараз. Нормально, плотно надо. І це, блядь, ніхуя. Они уже потеряли Не кидай! Ебать, это там, наверное, 100%. Лора, Лора, прибыль! Лора, Лора, Сань, можно, если что? Сань, можно на нашем? Время запустить, 30 секунд. Артур, кинь ее заморозку. Да, зараз. Тримай, Саш, обережем. Вообще наши мяч. Да. Брат, выебать, пожалуйста, я не буду больше. Я вышел. Да, плюс. Вам не треба, у нас ничего не будет. Быстро выйти. Іваненко! Назарчик, сильно висока мене. Ай, панда, кунсу. Білі ноги, куди кинуть? Прямо, твой. На кадик. Центр, уходи, Коля! Я заебался, менять 5. Ты на лёд, да. Ниже, лёд. Попадь! И вот так и мяч забывает зараз Примаченко, зрівнюючи рахунок. Давай сейчас пятого только не убегай, пожалуйста. Не, давай, минуту. Важливый мяч, вдається реализовать. Владиславу 4-4. Встає наш рахунок. Здорово! В спину, братанчик! Ветер сильный! Меняйтесь! Пацаны, устали, меняйтесь! Быстрее! Поймал, сука! Сейчас. О чем я, блядь, просто не говорю? Завелись там. Все, поїхали. Розбираємо два. Коль, сядь ніж. Думайся право. Віталік, не надо. А це мусор, так? Да. Не надо, це грає з оборони. І що, Коля? Колян, твой. Перший сигнал, Віталік, не надо піднімати сильно.
Все, друзья, 6 хвилин. Лашин. Спокойно, спокойно. Федій. Дежина витягнула. Сосненко. Сліпушкін. Лашин, як вирізає зараз? Сліпушкін. Чому ти через передач? Даня! Да. Дотики були, кутові. Сядь, Віталій, присядь, ніже. Паля, ти ніжче, ніж там. Пробуває Сосненко, це аут. Елевера! Нічого, нічого. Федій! Давай назад, Коля, давайте неси! Задалеко витискає Павло М'яч! Федірець! Да що ти делаєш, Федя, алло! На воротах зараз, Іваненко! Ну дай пас! Ви відчуваєте полум'я на грі. Я думаю, відчувають і навіть його і арбітри, і вболівальники. Але ці емоції не завжди про якість футболу, а більше про емоції. Ось така у мене думка. 4 хвилини та 15 секунд. Парни, 3 минуты. Таке враження, що Діденко вистрибнув на висоту рук Олексія, Жиров, Василія. Діденко, Елевера. Все, спокойтесь, оттянитесь назад. Сели. Коля, сядь, не надо. Я там не могу туда. Рука, Лашин. Аут. Федірець, Васильєв. Васильєв, зробив чудо. Ребята, бігу. Після таких слів зроби чудо. Віталій трошки заплутався. А хто грає у захисті? Лашин. За лінією. Не був за лінією навіть близько, насправді. Але на ворота там м'яч летів. Рятує Віталій Васильєв. Не грай! Які невчасні заміни ми бачимо з вами від Торнадо. Елевера. Даня, хорошо, Коля, Даня. Пацани, сзади! Агаджанян в спину для Коваленко. Не точно ця передача. Минута. Давай, минута. Да. А можна заявочку? Іваненко.
Минута осталась. Ворота! Ворота! Саня, дай ворота просто! Ворота! Ёлочка! Ёлочка! Драть! Ёлочка! Со мной три, блядь! Иваненко! Парни! Стакал! Федерець! Удар! Удар! Не точно б'є Сергій, в нас 15 секунд, я на часі крикну. 10 секунд! 10 секунд! Діп-діп-діп-діп! 4! Тримаємо! Ударно! Час! Все, друзі, це 4-4, це бойова нічия в цьому матчі. Дякую, що були з нами. Та залишайтесь.